Загроза наступу з Білорусі стає дедалі ймовірною. З огляду на це Україна вирішила зміцнити свій північний кордон, побудувавши бетонну стіну. В разі наступу вона має затримати війська агресора. Фортифікаційні споруди зводять також і в регіонах, які межують з територією Росії. Який вигляд має оборонний комплекс, дізнавались наші журналісти. Рів, насип та залізобетонний паркан з колючим дротом – все це – частина оборонної стіни у Волинській області на кордоні з Білоруссю. За словами заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, роботи розпочалися і в Рівненській та Житомирській областях. Зараз на півдні наші люди зустрічають наших військових, а на півночі кипить інша робота. Тут зводять стіну на кордоні з Білоруссю. Рів, насип, залізобетонний паркан з колючим дротом – це інженерні загородження, які будують на Волині. Таким чином вже облаштовано близько 3 кілометрів кордону. Роботи тривають. Схожу стіну вже починали будувати у 2014 році, ще на початку російської агресії. Тоді вона мала назву «Державний кордон» і повинна була пролягати у Чернігівській, Сумській і Харківській областях. Що цей проект не призначений для того, щоб стримувати масштабну агресію, що це державний кордон. Саме за такими проектами країни-члени Європейського Союзу розпочали будівництво аналогічних державних кордонів. Будівництво державного кордону багато разів заморожували через нестачу ресурсів, але за останнім планом будівництво має закінчитися у 2025 році. Наразі зведенню стіни завадила війна. На кордоні з Білоруссю бетонний паркан має зовсім інший вигляд і трохи інше призначення. Це дійсно оборонна конструкція. За словами військового експерта Олега Жданова, ця стіна захистить від проникнення в Україну ворожих розвідувально-диверсійних груп. Хоча головна її задача – затримати війська агресора у разі наступу. Так, ця стіна допоможе затримати противника та конкретизувати наші дії. У воєнний час затримає агресора для того, аби ми могли добре прицілитись. І як тільки нога ворога чи берці ворога стануть на нашу землю, то одразу в ці берці прилетить куля. Якщо заїде танк, одразу в цей танк прилетить снаряд. Військовий експерт стверджує, що на даний момент загрози наступу з території Білорусі немає, хоча варто готуватися до будь-якого розвитку подій. На сьогодні тенденції для того, аби очікувати наступ, в найближчий час немає. Угрупування поки тільки починає формуватися, проходять перші підготовчі заходи. Так що реальної загрози на сьогоднішній день не існує. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко заявив, що над облаштуванням кордону системно працюють обласні адміністрації та місцевий бізнес, тому будівництво цієї стіни хочуть закінчити якомога швидше. Як повідомлялось раніше, Польща ще на початку жовтня добудувала захисну огорожу на кордоні з Білоруссю. Тепер ці країни розділяє паркан довжиною 187 кілометрів. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».